Журналісти «Страна.UA» намагаються притягти до кримінальної відповідальності. В'ячеславу Селезньову закидають незаконне зберігання наркотиків. Сьогодні його викликали на допит. Утім, у колега-журналіста своя версія щодо звинувачення. Вони вважають, що у такий спосіб правоохоронці намагаються помститися Селезньову за відмову співпрацювати та передавати інформацію про роботу видання. 16 числа в 7:20 ранку до мене прийшло два поліцейських і сказали, щоб я з ними прийшов в наркодиспансер. Мене там обслідували, перевірили почки, печінку, давлення. І потім ми приїхали сюди, в Печерський ГРОВД. Мені вручили підозру на 21 числа на допит. Сьогодні повинен був прийти допит, позвонив слідчий, сказав, що допит переноситься, неізвісно на яку дату. Пред'явили к нему ряд невыполнимых требований, в частности, они под шантажом и давлением и угрозами заставили его сотрудничать со службой безопасности с тем, чтобы сливать системную информацию о сотрудниках нашего издания. Слава, как порядочный человек, отказался это делать.